Добрий вечір. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаїв Електротранс виділять гроші на придбання 60 тролейбусів. Близько 10 тисяч гривень на одну родину. З обласного бюджету виділять гроші на підтримку дітей, хворих діабетом. Виділення 10 мільйонів гривень підприємству «Миколаїв Електротранс» узгодили сьогодні депутати Миколаївської міської ради під час 56-ї сесії. В сесійній залі 39 депутатів. Сесія повноважна. Міський голова Олександр Сінкевич каже, на засіданні голосуватимуть одне питання – перерозподіл 10 мільйонів гривень для комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». Зокрема, ці гроші планують спрямувати на погашення заборгованості за електрику та пільговий проїзд. Без попереднього обговорення «за» проголосували 38 депутатів, один утримався. Це рішення дозволить продовжити процес отримання кредиту від Європейського банку розвитку та реконструкції на придбання 60 тролейбусів, модернізацію тролейбусного депо та оновлення інфраструктури в цілому. Знаєте, незрозуміло мені придбання автомобілю «Нива Шевроле». 400 тисяч гривень на охорону підприємства і те, що підняли вартість проїзду з 3 до 5. Це теж вдарило по кишенях наших виборців. Мені незрозумілі придбання меблів, ремонт актових зал, їдалень та кабінетів. Хоча ми знаємо, що в добрі часи прибуток в день, яке заробляло підприємство, відкладалось на зарплатню і на електроенергію. Прийдіть до нас на підприємство, ми вам покажемо всі цифри, розкладемо. Всі сумніви, які у вас є, ми на всі питання дамо відповідь. Мене підтримують мої колеги з транспортної комісії. Відкрийте нам місто, дайте нам замість маршруток працювати тролейбусами, і ми покажемо вам результат. Ми замість 30 мільйонів будемо заробляти 130 мільйонів. Які проблеми? Давайте вирішимо це питання, і неважливо, я буду там директором чи хтось інший. Фінансову підтримку дітей, хворих на цукровий діабет першого типу, узгодили сьогодні на засіданні комісії обласної ради. З бюджету їхні сім'ї отримують по 10 300 гривень. Звернулись за фінансовою допомогою до обласної ради 256 сімей. Члени комісії обговорили, які препарати необхідні дітям з діабетом. Перша проблема – це інсулін, друга проблема – непреривне моніторування. Прибори для моніторингу цієї хвороби. Це для коштів, для придбання. Ну, кошти для придбання приборів. Кошти для придбання приборів. Це за границю купляють. Ну, от ці, так, от ці деньги. І третє, це сенсори. І третє, я так зрозуміла, що окрім інсуліна, ще є ліки, які необхідно для лікування цієї хвороби. До засобів моніторингу відносяться тест-мушки та сенсори, які показують рівень цукру в крові. Також щоденно хворим на діабет дітям потрібні шприци, ланцети для проколювання тощо. Батькам дітей, які хворіють на діабет першого типу, відповідно до порядку надання адресно-грошової допомоги мешканцям Миколаївської області, які проголосовані Миколаївською обласною радою, і відповідно до цього порядку в бюджеті заплановано і проголосовано 5 мільйонів гривень допомогти в розмірі 5 неподаткованих мінімумів доходів громадян тим заявникам, які сьогодні подані на розгляд нашої комісії. Хто за? Колеги, голосуйте. Одноголосно підтримує, дякую. Воно ефективно, звісно, але ми хочемо, щоб нам допомагали. Воно ефективно, звісно, але ми хочемо, щоб допомагали в подальшому. Ви ж розумієте, що до 18 років треба виростити дітей, і далі вони підуть в самостійне життя. Так і після 18 навчати, ростити. Наступного тижня засідання проведе профільна комісія обласної ради, де також візьмуть участь представники облдержадміністрації, управління охорони здоров'я, яка оцінить ситуацію з діабетом в області та шукатиме шляхи та джерела фінансування на його лікування. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Комісія узгодила фінансову допомогу сім'ям з другої спроби. На минулому засіданні 17 лютого виділення грошей члени комісії не підтримали. –
Конфлікти та шантажі. Ініціативна група мешканців трьох гуртожитків сімейного типу розповіла нашим журналістам про директорку державного підприємства «Житлобуд» Діану Савчук, яка ігнорує звернення громадян щодо покращення умов у гуртожитках та, на думку мешканців, перешкоджає переходу будинків у комунальну власність міста. В яких умовах живуть люди – далі у матеріалі. 36-річна Ірина Підкоша – одна виховує 4-річного сина Максима. Декілька місяців жінка намагається отримати довідку про реєстрацію, аби набути статус матері-одиначки. Говорить, Діана Савчук у видачі документу відмовляє. Мотивує це тим, що у жінки заборгованість. Щоб ми оплатили борги, а потім буде і довідка. Хоча, за словами соцзабезу, вона не має права не видати довідку на дитину. Це дитячі, а не водоканал, наприклад, коли вимагають. Мешканці разом з Іриною йдуть до кабінету директорки «Житлобуд» за роз'ясненнями. Приходите в бухгалтеру, робите зверху, вона пише на ній вашу задовженість, і я ставлю підпис. Було тільки що таке розговор? Не було договору. Тому що люди субсидіювати. А чому це задовженість, якщо справа одиночка хоче отримати, ви не маєте права її дати. Де закон, покажіть. Дівчатки, більше разом. Ні, ну ви б докажіть нам. Що це? Можна я пройду? Ні, подождіть. Боже, боже. Смотрите, що діється. Вона ще й дерется тут. Це кошмар якийсь. Мешканці викликали поліцію. Прибувши за даною адресою, було встановлено, що мешканці скаржаться на бездіяльність директорки ДП «Житлобуд» про те, що вона не виконує свої обов'язки, не займається ремонтом, не обслуговує їхні гуртожитки. Було опитано також директорку, нічого конкретного жінка не може пояснити. Зараз наразі в неї відбирається заява та пояснення. Після спілкування з правоохоронцями директорка «Житлобуд» довідку про реєстрацію Ірині Підкоші видає. Благо поліцію викликали і поліція приїхала, довідку вона віддала мені. Вона мені сказала, що чекає, щоб я заборгованість оплатила. Принесла її сюди, оплатила готівкою на руки. Так виглядає гуртожиток за адресою проспект Миру, 22. У під'їздах відрізне світло, на стінах пліснява, а з підвалу тхне нечистотами. Наталія Торопова живе у гуртожитку 5 років. Щомісяця сплачує 3 гривні 39 копійок за квадратний метр. Проте умовами проживання не задоволена. Каналізація тече, криша сипеться, у під'їздах немає освітлення, хоч тарифи вона підняла на квартплату і підняла тарифи на освітлення, яке у нас 7 років вже відрізано енергозбутом. Двори не підмітаються, ви самі бачите, що це робиться. Жильці самі виходять, смітуть, жильці самі ремонтують, жильці самі міняють. А це гуртожиток за адресою 3 Собіцька, 107, корпус 2. Протягом 14 років тут разом з чоловіком та донькою живе 37-річна Анжеліка Майгур. Жінка каже, будинок розсипається, дах дірявий, а зі стелі під час дощу та снігу тече вода. Зараз знаходимося у кімнаті на 3-му поверсі, а сама будівля 4-поверхова. Ось така проблема така вже дійшла до 3-го поверху. Це сніг, дощ, криша тече. Тож ми можемо подивитися на цей плачевний результат, на цю плісняву, сирість, тріщини. 9 років в цьому гуртожитку живе Оксана Мілевська, виховує 14-річного сина Ярослава. Хлопець хворіє на гідроцефалію. 2 роки тому мати звернулася до «Житлобуду» з проханням встановити біля під'їзду пандус. Він сам не ходить, я його ношу на руках, 48 кілограм. Я його кожен день піднімаю по тому розбитому порозі на 2-й етаж. Вони, представителі ЖЕКа, приїхали, подивилися, зняли розміри, пандус зробити, і на цьому все закінчилось. Директорка «Житлобуд» Діана Савчук з журналістами спілкуватися відмовилась. Проте ми готові надати можливість висловити свою позицію. Державне підприємство «Житлобуд» підпорядковується Київській корпорації по агропромисловому будівництву «Украгропромбуд». У лютому 2016 року Миколаївська міська рада узгодила рішення про передачу житлового фонду державного підприємства «Житлобуд» до комунальної власності Миколаєва. Проте досі процедура передачі не виконана. Ми займаємося процедурою передачі до комунальної власності, але для того, щоб здійснити цю передачу, необхідно низка документів, які надаються передавальною стороною. На даний час передавальна сторона не має увесь комплект цих документів, тому
ні процес передачі до комунальної власності не завершено. Зі свого боку, виконавчі органи разом з мешканцями скоординували свої дії. Наразі ми відновили технічну документацію, яка відсутня була, і ми зробили акти прийняття передачі, проєкти цих актів та надали підприємству для підписання. Критич Мукчан говорить, процедура передачі має завершитися за 2 тижні. Світлана Кльосова, Сергій Кропятник, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ми намагалися телефоном зв'язатися з керівником кооперативно-державної корпорації по агропромисловому будівництву «Украгропромбуд» Миколи Пашинським. Проте за жодним з номерів нам не відповіли. Водолазна служба Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області отримала сертифікати на нове технічне обладнання. Серед техніки, якою поповнилася матеріально-технічна база рятувальників – обладнання для виконання водолазних, пошуково-рятувальних та піротехнічних робіт в акваторіях Миколаївської області. Зокрема, безпілотні підводні апарати, акваскутери. Сертифікати вручили відповідно до цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Миколаївської області на 2019-2023 роки. Протягом 2019 року на водних об'єктах виявлено 343 вибухонебезпечних предмети. З них в межах акваторії Кінбурзької коси 236, острова Березань 107, які знищені фахівцями Державної служби з надзвичайних ситуацій шляхом контрольованого підриву. Про це повідомляє прес-служба управління. У муніципальній виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв відбулося відкриття виставки художника Валентина Меркулова та його учнів «На порозі весни». В експозиції роботи Валентина Меркулова та 17 його учнів. Загалом 120 картин. Виставка присвячена весні. Тепер друга у нас виставка. Більш розширена, більше учасників тут. Ну і, звісно, присвячена, у мене в основному дівчата ходять до студії, ну присвячена весні, радості, відродженню. Учениця арт-студії Лілія Запотоцька займається у Валентина Меркулова 4 роки. Каже, Валентин Миколайович подобається як викладач. Сьогодні на виставці представлено 6 робіт жінки, написані майстром у техніці мастихін. Є розвиття, вже участвую у виставках. Її розвиток беруть участь у виставках не тільки у Миколаєві, а й у Києві. Мені дуже подобається. Мої роботи – ось 6 робіт, представлені на цій стіні. Квіти – це моя улюблена тема, і пейзажі – це мої місцеві. Я живу в Мішково-Погоріловому. Своїми враженнями ділиться Ангеліна Симака. Каже, виставки відвідує часто, тому що і сама пише картини. Такі заходи дарують натхнення. Мені сподобались картини з морем та з чоловіком, яким в горах. Від неї емоції теплі. Я включаю її сертифікат, тому що це все їм потрібно для того, щоб зачети їм там ставились. Отримала сертифікат учасника і подруга Валентина Меркулова Діна Дідковська. У експозиції 7 її робіт. Жінка працює в школі з глухими дітьми, навчає їх мистецтву. Якось 3 роки тому я зрозуміла, що в мене освіта спеціальна художня, і хотілося б спробувати себе в живописі, і зустрілася з Валентином Миколаєвичем. Ми з ним навчались колись разом, і якби ось почали займатися живописом. Виставка триватиме до 1 березня. Марина Маліна, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаємо гарного вечора.